Вітаю, мене звати Віталій Ковач, я професійний сомельє, і сьогодні ми з вами будемо говорити про одне із найпопулярніших вин на планеті, яке зветься Асті. Воно виробляється в Італії, на північному заході, в регіоні П'ємонт. Є така провінція прям Асті, де з сорту винограду мускат виробляють ігристе, солодке. Дуже приємне вино. Я, чесно кажучи, завжди відверто кажу, якщо я в житті буду колись тонути, я хочу потонути в Асті. Це буде смачно, ароматно і солодко. Цю пляшку нам зробив для нас виробник Fiorelli. Це один із найпопулярніших брендів винних, які є на території України. Вино є категорії DOCG, тобто це вино найвищої якості, де навіть держава гарантує цю якість, і підтвердженням цьому є ось ця така державна акцизна марка, назвемо. До речі, на ній є номер та серія, і ви можете зайти на відповідний сайт та прослідкувати конкретно, з якої партії ця пляшка, хто її зробив, які дати були бутилювання і так далі. Тобто вся технічна інформація, яка підтверджує те, що держава контролює повністю процес виробництва. Ну і, звісно, треба, напевно, декілька слів сказати про консорціум виробників Асті, тому що насправді завдяки таким організаціям утворюються і зони, і контролюється процес, і проходить десь якесь рекламування цієї зони. Логотипом цієї зони консорціуму виробників Асті є вершник з місцевим прапором. Ну що, давайте продегустуємо. Пляшка у нас, як завжди, для всіх ігристих вин, вона є важча. Вона є з такою стрічкою, яка дозволяє зняти верхню частину капсули. Що обов'язково рекомендую? Асті потрібно пити при температурі 7-8 градусів. В ніякому разі тепле вино білого кольору, я б навіть сказав, заборонено споживати, тому що воно вам не сподобається. Любе біле вино смачне тоді, коли воно охолоджене. Ну і напевно вартує додати, що коли ми говоримо про Асті, то це вино настільки популярно в Італії, що любий святковий обід, там, коли всією родиною люди виїжджають до ресторану, завершують пляшкою Асті до десерту, тому що солодке гарно поєднується з солодким. Так ви можете споживати його з фруктами, якоюсь фруктовою тарілкою або просто без нічого, але здебільшого, якщо це буде якийсь там пиріг, причому такий святковий, можливо, домашній, бабусин пиріг білого кольору. Тобто важливо, щоб десерт не був там шоколадний, наприклад, чи якийсь там з чорних фруктів, червоних фруктів. Тобто щось таке біленьке. То буде гарно поєднуватися. Подивіться на цю красу. Як її можна не любити? Стійкість піни ми бачимо крута. Це говорить про якість. Традиційно ігристі вина не взбовтують, так як тихі вина. Чому? Тому що виробник занадто багато процесів зробив для того, щоб воно було ігристе. А збовтуючи ми, звісно, звільняємо наше вино від поняття ігристості. Але так як ми оцінюємо, то нам треба трішечки зрозуміти, який в нього аромат. А в нього аромат той, який називають первиннім. Це мається на увазі, що вино повністю відображає аромат сорту винограду мускат, з якого зроблено. Тобто, коли ви зустрінете в живому вигляді сорт винограду мускат, він точно таку ароматику має, як вино. Або навпаки, вино має точно таку ароматику, як виноград. Ну що, давайте скуштуємо. Я вам признаюсь, як професійний сомельє, мені легше виплюнути вино, яке коштує там декілька тисяч доларів, ніж вино під назвою Асті солодке. Чому? В даному взірці 7% алкоголю. Тобто ви розумієте, що воно зовсім з малим містом алкоголю, ви можете спокійно його споживати і не відчути це на собі з точки зору оп'яніння. Тому рекомендую завжди мати вдома одну, а краще дві пляшечки Асті. Для чого? Коли до вас приходять гості, навіть якщо не заплановано, ви спокійно можете взяти, покласти на стіл фруктову тарілку і налити келих Асті. І таким чином зробити максимально приємну гостинність для своїх, чи то друзів, чи родини, чи просто гостей, які завітали. Чому? Тому що солодкуватість, яку відчувають наші рецептори, вона пов'язана з чимось
більш теплішим, більш комфортним, там, більш, не знаю, тим, яким проявляє кохання. Тому всім бажаю особливих моментів життя, які буде супроводжувати Асті.